Доброго ранку, 7:30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 6 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, водій був тверезий, загиблих і травмованих в аварії немає. В Хмельницькому патрульні виявили трьох нетверезих за кермом, минулося без ДТП. На службу 102 впродовж ночі надійшло 62 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 41 випадок. 12 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. З них одна двійня, обидва хлопчики. Усіх хлопців вночі народилося 9, дівчаток – троє. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів. З найменшою народився хлопчик із двійні з вагою 2 кілограми 200 грамів. Обласні ради більше не вирішуватимуть, як об'єднуватися громадам. Учора Верховна Рада України схвалила в другому читанні та в цілому закон про внесення змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розповідає консультант із комунікації Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, прийнятий закон виключає обласні ради з процесу схвалення перспективних планів формування територіальних громад областей. Тепер обласні державні адміністрації подаватимуть проєкти змін до перспективних планів відразу до Кабінету міністрів України. Ольга Поліщук каже, такі зміни сприятимуть прискоренню впровадження реформи з децентралізації, оскільки закон спрощує процедуру затвердження перспективних планів формування територій громад. У міській лікарні Хмельницького об'єднають дві хірургії – малоінвазійну і хірургію номер 1. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Михайло Соболь. За його словами, зміни заплановані на лютий місяць наступного року. Як відбуватиметься об'єднання, що буде з персоналом та що розташується в приміщенні, де зараз знаходиться відділення малоінвазійної хірургії, дивіться в наших наступних випусках новин. Частково буде змінено рух тролейбусів у Хмельницькому в суботу, 7 грудня, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на водогоні на вулиці Степана Бандери поблизу перехрестя з вулицею Верхня Берегова знеструмлять контактну мережу. Про це сказав прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, тролейбуси, що курсують за маршрутами номер 8А, 11, 11А, 12, 18, їхатимуть у напрямку мікрорайону Озерна за звичайними маршрутами, а у зворотньому напрямку – через проспект Миру, Старокостянтинівське шосе та вулицю Зарічанська. Тролейбуси за маршрутом номер 1А 7 грудня не курсуватимуть. Окремі взірці живопису, графіки, іконопису, меблів та етнографії 19-го початку ХХ століть представили на виставці «Свято в класичному стилі» в Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, триватиме виставка до 28 лютого. Що представили на виставці з фондів музею, бачив Андрій Гуменний. Його репортаж ви побачите о 8-й годині. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрічаємося о 8-й годині.